тема, коли настане той самий день. Тим часом дехто видиватиме нові ідеї. Адже світ тримається на одиниці. В них все життя ніколи не було страху на лиці. І відчувається, і показували сни. Бачив і кінець світу, але це частина гри. Провокація на рекламних щитах з написами. Невже це кінець жах? Це викликає страх у наївних людей. Відволікає нас від вагомих речей. Ти затуляєш мені очі, я бачу і так. Бо калим або ніяк, крадеш або маньяк. Враження ніби іскрини роблять театр. Детектори не отримують належної зарплати. Хто у цьому винен? Звичайно, апокаліпсис. Але планета крутиться, панове, що сталося? 2012-й апокаліпсис. Вітає на цій темі, заробити вдалося. Але через рік ти побачиш, діти раються. І ця планета так само обертається. 2012-й апокаліпсис. Вітає на цій темі, заробити вдалося. Але через рік ти побачиш, діти раються. І ця планета так само обертається. Я знаю одного бездомного, чекає кінець. Чи брак з цього проповідує і вірить у це. Він не викупає, що його вже купили. Цього почитає газети, як це мило. Діти вже не вірять ні в Миколая, ні в Санту. Тобі нав'язують кінець світу завтра. Хтось вірить і за це авторам платять. Маса ведуться, двіжуха кати. 2-0-1-2 хавають з екрана. І це веселить, ніби в Діма Білана Сопрано. Але справа навіть не у цьому, доволі сумно. Людей кидають банки на веселі суми. Всього лише бізнес, особисто нічого. Тупі реклами і шоу, які виносять мозок. Мені смішно спостерігати зі сторони. Саме так, і тут нема моєї вини. 2012-й апокаліпсис. Вітає на цій темі, заробити вдалося. Але через рік ти побачиш, діти граються. І ця планета так само обертається. 2012-й апокаліпсис. Вітає на цій темі, заробити вдалося. Але через рік ти побачиш, діти граються. І ця планета так само обертається.